Сквер імені Гамова 29 квітня перетворився в Єрусалим, де зібралися головні герої пасхальної історії. Сюди прийшли збройні римські легіонери, купці, апостоли та миряни. Тут же з'явилися і Ісус Христос, Варави та Понтій Пілат. Все як в Біблії. То событие, которое для некоторых казалось маловажным, оно изменило мир. Однозначно, оно изменило мышление, изменило даже отмена рабства, возникла благодаря христианским ценностям. То есть для нас, христиан, очень важно подчеркивать, что все началось это с Голгофского пути Иисуса Христа. Зануритися в події тисячолітньої давності прийшли більше 400 людей. Учасниками вистави ставали навіть глядачі. Зрители, которые становятся вольно или невольно, также участниками сюжета, каждый для себя выбирает роль «распни», кричать или «помилуй». Наразі дітворі в імпровізованому сільському дворику помістили справжніх овець, кізок, ослика і теляти, яких вони годували. Тим часом костюмований пророк навчав малечу миру. Розпочалася вистава. Спочатку римські воїни показали, як раніше захищали та боролися. Потім, за біблейським сюжетом, актори розіграли затримання легіонерами злочинця і дебошира Варави. Пілат здійснив суд над Ісусом Христом, після чого відбувся шлях дорогою скорботи. Вистава була насиченою та нелегкою, але воно того було варто. Для кожного віруючого людина це великий праздник – говорити щось про Ісусі. А участвувати в такому дійстві – це дійсно велика радість і море емоцій, позитивних. Діти були у захваті. Мені більше всього подобалося, як Іра. На відміну від оригінальної версії писань в одеській пасхальній реконструкції нікого на хресті не розпинали. Замість цього в кінці шляху організатори випустили на волю білих голубів як символ Святого Духа. Євгенія Швіц, Андрій Волков, «Факти».